силами 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» було підбито оцей от танк окупантів, але було тільки підбито. Тоді місцеві приїхали і допалили. Военные силы Украины продолжают наносить удары русским оккупантам методом засады. И так распространены очередные кадры уничтожения военной колонны оккупантов. Представляем вам эти кадры. Силами 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» було підбито оцей от танк окупантів, але було тільки підбито. Тоді місцеві приїхали і допалили його, тому що вся Україна зараз бореться проти окупантів. Була, до речі, подарунками від її величності британської королеви. Так що передавати нам такої трохи більше, буде от таких танків буде набагато більше. Люди також просять, але поки що у нас немає можливості роздати кожному українцю по НЛО. Зараз ми візьмемо у них снаряди. Ну хай не ображаються, ми їх повернемо потім. Не факт, що їм сподобається. Ну, їх же ж лідер казав, що нравиться, не нравиться. Хай терплять.